Об'єднати українську гімназію імені Івана Франка та технічний ліцей і створити єдиний навчальний заклад з назвою Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія імені Івана Франка». Таке рішення прийняли на сесії міської ради ще 9 червня. Згодом оголосили конкурс на посаду директора нового освітнього закладу. За його результатами 13 липня визначили потенційного кандидата на вакантне місце. Такий розвиток подій обурив багатьох батьків та учнів української гімназії. Вони вважають, що такі зміни недоречні, тому виступають проти зміни нового керівництва. Весь заклад формується завжди і залежить від керівника. Якби не керівник, який створив оцю ідеальну атмосферу, коли ти заходиш в школу, ти вже в захопленні від відкривання дверей до зустрічі з самим директором, який знає тебе по імені як дитину, він знає твої досягнення. Син Віктора Хомишина навчається в технічному ліцеї. Чоловік каже, сьогодні батьківський колектив з розумінням ставиться до проведення такої реорганізації та підтримує рішення міського управління освіти. Не зовсім зрозуміла нам позиція гімназії, яка вважає, що об'єднання даних закладів піде не на користь. І окремі висловлювання, і соціальні мережі, вони те, що принижують. Двоє дітей Андрія Вівчара – учні української гімназії. Чоловік не виступає проти об'єднання, бо переконаний, що такі зміни на краще. Що я вивчав законодавство, я дивився, як це відбувається в інших містах України. Я бачу, що дійсно ліцеї – це є потужні заклади, їх створюють в дуже малій кількості. І для мене, як для батька, тут є дуже багато перспектив, тому що зливаються два потужних заклади і один інший заклад – мають дуже багато дітей, які перемагають на олімпіадах і всеукраїнського рівня, і обласного рівня. У міському управлінні освіти ж пояснюють, діють згідно чинного законодавства, а реорганізація навчальних закладів вкрай необхідна. Ми реалізуємо в життя новий закон України про освіту. Тобто здійснюємо реорганізацію закладів освіти. Це не було спонтанне рішення. Протягом 2 років почергово ми зустрічаємося з керівниками закладів, обговорюємо, подаємо свої напрацювання. І кожен заклад вже на сьогоднішній день в місті Тернополі приблизно знає, ким він буде. За словами Ольги Похиляк, без об'єднання заклади не зможуть працювати, як раніше. У ліцеї для подальшої роботи бракує учнів. Сьогодні там навчається всього 170 дітей. А ось українська гімназія відповідно до закону про освіту втрачає чинний статус. Адже навчання в українських гімназіях тепер триватиме лише до 9 класу. Водночас при об'єднанні у новому навчальному році для школярів все буде звичне. Кожен продовжить відвідувати уроки у рідних стінах зі своїми вчителями. Створена одна юридична особа, але діти будуть навчатися в 2 будівлях. Діти української гімназії як навчалися в своєму закладі, так і будуть навчатися. І, відповідно, учні тех ліцею теж в своєму закладі. Педагогічні колективи будуть працювати. Ольга Похиляк запевняє, під час обрання нового керівника об'єднаного закладу порушень не було. Про оголошення конкурсу заздалегідь повідомили чинних очільників гімназії та технічного ліцею. Однак вони свої кандидатури на посаду так і не подали. Переможець, який визнаний конкурсною комісією, ще не підписане розпорядження міського голови, в нього достатній педагогічний стаж, пройшов шлях від керівника гуртка, педагога-організатора, вчителя і на сьогоднішній день заступник директора з виховної роботи 4-ї школи, кандидат наук. Тим часом батьки учнів української гімназії спланували нову зустріч. Про те, як розвиватиметься далі історія із об'єднанням двох навчальних закладів, інформуватимемо у випусках «Провінційних вістей».